Третя калібровочна, хлопці, погнали. Зараз будемо дивитись, що вийде в нас тепер. А вирішив я нічого не монтувати взагалі. Ото як записалося, так і будемо грати. Зараз мене запушать. Або не. Так, нормально. А, чекала чисто мене. Ну то таке бува. О, короче. Будемо дивитися, як воно буде йти. Там, в принципі, катка йде 25 минут в середньому. Тож, я думаю, нормально 25 минут для одного відоса, щоб залипнути, подивитись на цю убогу гру і піти далі, липнути на наступні мої відоси. Why don't just hold the spot? I don't know. We all go solo in and die. Super man. Ні. Не будемо робити закуп. Що таке? Рейс, що ти недовольна така? Поки пістолетку ще одну зіграємо, там подивимось. Нормас. Ну а що я? Я засвітив. Wipe a wall? Ну и шо, мне надо ждать, пока смог кончится. Уже закуп сделали, друга катка. Ну я тикав. Що я зроблю? Ну ти рофліш. Ну та все, це ще одна слита. Ну нічого, нормально, дві віддали, то ще не проблема. Чувак, та сливай, ну що ти дрочиш? Півгода то ходив, ну блін, їх четверо, сейвить нема що. Ну блін, ти або пробуєш, або, блять, пробуєш. Все, що тут іще робить? Там два типа осталось. Ой, там чотири типа осталось, блін, ти один, блять, з пістолетом. Ну такі задроти, блять, просто бісять. Тим більше, блін, уже підсвітився, все. Забей. Що ти тут ще зробиш? І що? Ага, все, тепер, да, немає нормального закупу зробити нашого. Чи що? Веду розвідку. В шокі. Цей. Шокова стріла. Блін. Ну і нащо ти в мене став? Ну чел, ну ти серйозно? Ну ти можеш не стоять в одній точці? Ось здесь. Просто идиот, я в шоке. Спайк на А. From low neon tech. Супер гра намечается. Спайк установлен.
Нормально. Блин, ще й ту не вбив дуру. Ну шок. Що, вони готові зробити нормальний закуп? Якби я зробив нормальний закуп, я, блін, точно вбив би цю скай. А я не зробив нормальний закуп із-за них. Лайно, блін. Короче. Чи Рейна ця, блін, нахера ставать до мене впритик? Ну ви рофліті. Кстати, тоді стріла була бомбезна. Що, вони підуть сюди, ні? АВП? Серйозно? Це ОВП. Я манав з нею бодатись. Ну і що? Скайлет. Найс. АВПшечку заберу. Обіграв. А це тобі IQ 500 називається, йопте. Обіграв як на ізі. Паня? Що, я не хочу за АВП іграти. Тут оружие. Буде хтось брати АВП? Алло? Придурочні, блін. Ямано. Айчек. Нужна помощ. Да і похер. Хулі тут. Спи спокойно. Просто похер. Що тут казати? Веду разведку. А що там? А що там? Боже, пікнуло там. І що там? От зачем? Крінж. Ну це зараз і уйдуть всі на А. Спайк мид. Интересно, може відсіляк піти? Don't peek, don't push. Да, да, я понимаю, так мені цікаво, що отсюда може піти. Може піти по любасу. Рофл. Іду по сліду. Спайк. Нужна помощь. Остался один брат. Зверь. Просто лютый. Ты шо шо творю? Я в шоке. Нормально. Нормально. Нормально, хлопцы, нормально. Можешь, як шо хочешь. Зможешь, як шо зможешь. Як не зможеш, то помреш, як помреш. То хай так і буде. Ща чекай, щас мене тут вивалять нахер. Це хорошо, що чембера нема. На нюанса теж потно. Сканірую місцевість. Нема. Ну, трохи накидав. Ну,
я не розумію просто, як то так можна? Блять, ти сука тут стоїш! Ти сука тут стоїш! Сейв ВП. 30 секунд. Thank you, safe AWP. Идем по следу. Кончени. Просто кончені. Пішли нахер, блять, всі. Хуй пе, блять. Фу, сука, вибісили. Нахер ти це робиш? Ей. І чо ти, блядь, тікаєш? Боже, блядь, чо ти тікаєш? Ой, блядь. Два типа играю в команде. Я и Рейс. Все. Больше никто не играет. При том, что я в игру не играю. Бля, ну типа я реально в ней не играл больше року. Типа там зайшов, оце я от... Блин, ну наверное неделю пограв без ранки, та? І все. По одній ігрі в день. По одній, блядській, ігрі в день. Це третя ігра ранки, та, блядь. І ви подивіться, як вони грають. Блядь, ну це просто жесть. Ну, типу, а що ти тут можеш зробити? Два проти п'яти грати? Ну, якось, блядь, не знаю. Hey, Viper, I can buy for you. Да, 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 да. Buy full shield. Ну піди по чіль. Hey, step, step. It's A. One step, middle piece. І що? Клас! Ну от просто... What the fuck, Silva? What the fuck, Sylvain? Нахер іди, блядь. Idiot. Ти по сторонам дивись просто іногда. Що там? Сам ап. Сука. Блять, чекає, що воно, блять, дивиться? Йому сказали, мід, шаги, їбать. Воно, сука, дивиться, блять, вообще не ту сторону. Хто з тої сторони должен йти? Ой, блядь. Далеко. Не, нормально. Окей. Сука! Як він пробіг, блядь, сквозь стрілу? Ну, пиздец.
О, тут я завтикав. Овер хірово сыграл. Тут тип сыграл, как всегда. Спайк установлен. Ну, 16 минут записываем, это только 3-6 получается. Печально. Где-то минут 30 выйдет видос. Попробую пикать. Хули. Так, а ВП там, по-моему, всегда стоит, если я не ошибаюсь. Блять, рядом, ты, сука, не можешь на голову навестись, ну просто пипец. Одна пуля в него, блять, и две біля его головы. Ну, там еще и ульт. Юзнув. Главное вовремя. Повезло. 30 секунд. Чисто киллджой, такая фартовая сейчас была. Остался один враг. Слежу за точкой. Killjoy только в этом раунде нормально сыграла за всю игру. Разыгралась. Что делаю? Зачем делаю? А уже кто-то сдаётся. Что, рофлите? А? Не знаю, мне сейчас в последнее время Йора так заходы. Нормальный тип такий. Просто максимально читается. Я не понял, куда полетела моя стрела, что нихера не зачекала. А ты чё съё? Я не думаю, что А. Б. Ну, АВП забрали. Это хорошо. Нет, заряд. Веду разведку. Да сука! Спайк на миде. Ограничился. Я в шоке. Кэчмо. Найс. Я в шоке просто. Блять, где он там взялся? Это трэш. Надо, блять, сука, додумати сісти там. Охренеть. Не, це я, конечно, висадився. И я только дроном собрался лететь.
Так, чекаємо. Тобто скай часто с АВП стоїть. Що, А буде? Або жорсткий заход на Б. Не, А. Вот здесь. Блядь, тогда я пройду. Пиздец. Долбон. Не, все-таки пришло и туда. 30 секунд. Блин, у них две флешки и смок. Мы играем без флешки, мы играем без смока. Это печально. Ну, при цьому ще й вирівняли 6-6. Пізда! Я, блядь, грати взагалі розучився, блядь, позорище. Ну, типа, так і грати це дуже погано. Це просто треш. Я його побачив, думав, показалось, що типа що-то стоїть. Я мількнув, так глянув, думав, показалось, ріл. Пипец. Тупо криса кончена. Тумей, фаст. О, мен. О, чил, а то швид собі зволя. Да, конечно. Wenn du schützen willst, dann spiel Unring. Ich spiel halt nicht, wenn ich du willst, aller gut. Das Gode вообще на 100%. Наша ты сил. Найс, найс. Кринж. Да-да-да-да-да-да. Это была пистолетка сейчас, да, Тики? Серьезно? Нормас.
Но типы уже то захтариваются, найс. Сейчас опять промажу. Веду разведку. Не, не промазал. Вон они. Ну и шо, и ты все, ты не зайдешь. Нормас. Скул. Комей, комей, комей. Ага. Сканирую местность. Хорошо. Остался один враг. Это хорошо. Это очень хорошо. Может, еще и выиграем, блядь. Я дам фейк на Б и пойду на А. Нужна помощь. Дроном фейкану. Хули. Запускаю дрон. Шоковая стрела. Веду разведку. Рейс. Нужна помощь. Найс. Сто одиннадцать. Чел. Боже, яке говно. Блять, як його можна було не вбивати? Якби я його вбив, я б закрив двері, два типа б не зайшло, осталися б тільки два типа спереді, це було б гораздо проще. Я б зміг зробити зміну позиції. Ну короче. Ка. Говно. Блять, затупил жестко. Базара надо. Мей косяк. Лютый причем. Ну ого, эко, я мог себе сыграть эко и так. Веду разведку. Сидеть. Давай, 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 погнали, пуши. Чекнем тут. Сучки. Бля, все позабирали. Ничего не оставили просто. Ну ладно. Та не, не хочу. У нас на не получится зайти вообще туда, потому что... Блин, две... Без питань. Та без питань. Будешь пельмени? Чебуреки, вареники.
Най, блядь, слабо. Не затянул. Камон. Есть метка. Стой! Печаль. Килджет. ГГ, там все 5 живых, это невозможно. Ой, блядь. 30 секунд. Тяжко. По 9. Не, 9-8 у нас преимущество на 1. Давай попробуй АВП. Блять, тому додику купив пушку, тепер не хвата. Попробуем сейчас глянем, что оно выйдет. Время полевых стартов. Веду разведку. Да ладно. Но дрона немає. Наш агент со спайк мертв. Спайк на Б. Отвлекся в другую сторону глянул. Пизда. Рофл. Ну, бывает такое. Холи тут. Армаз. Вот здесь. 30 секунд. Ограничен. 10 секунд. Шек Тарейна ніхера не робить, блять, вона не бачить, що по времени чи що? Ну піздец. І що ти будеш робити, блять? Ну тут типа вообще варіанта ноль. Дебіл, блять. Сука, втопачилося туди і дивиться. Що ти дивишся? Я хер його пойму, блять. Ну як після цього жопа не горить? Це ж пиздець. Сканірую місцевість. Нашов. Я! Говно, блядь. Сканирую место.
суки. Просто суки, блядь. Жопа горить. Приходиться потіть, блядь, а шо робить? Та чисто повезло, що він мене з ульти з одного разу не убив, бо то була вафля, все. Міг би пікнуть, блядь, з одного разу. Блядь. Бля, а там закидали Соба, кучу. Соба. Добре, блядь. Я, блядь. Ді. О, блядь, началось. Найс. Отстріляв просто говно. Дуже погано. Просто ні разу ні по кому не попав, блядь. Ну щас мене опять тут засмакають, бо мене АВП. Понімаєш? Пипец. Сканирую местность. Ну рейсинг. Рейсик мой хороший, но как же ты не успел его убить, блядь. Тупо, ну там же ж, блин, його щоб убити, надо було чуточечку завалить і все. А я, блин, с АВП, от проблема, с АВП, коли переключаєшся на пекаля, то вообще довго. Печаль. От це реально велика проблема. Просто нереальний таймінг. Типу, я переключився, но воно, блин, пока замінило з одного ствола на другий, то все. Кіна було, може, треба було попитатися пікнути його, блін, з АВП та й не мучитись. Погнали. Так, ну. Щось засвітив. Погнав. Єсть. Давай. Просто цей з своїм пулеметом шмали везде, йому похеру. І, звісно, він попадає. А що робить? Рейс дуже довго, там щось лазе. Нормас. Дефюзи, давай, давай. Хорошо. Нормас. Ще може і виграємо, реально, я не знаю. Чи то реально, чи ні, но щось поки все до того і йде. Так що, може. Може і виграємо. Но не факт. Дуже важко. Прям дуже важко. Пепе, ой, ми прям йдемо один в один.
У мене не хватить дропнути. Просто один в один ідемо і все. Так що, не знаю. Надо попробувати, це буде перша перемога. Блін, не долетить лайно, да, у нашу сторону, да, дуже погано. Ну і що робити? Ну мені просто ждать надо щас. Хулі мені тут робити? 5 секунд. Просто 5 секунд, блядь. Нет, заряд. Веду разведку. Нашел. Подсвітився. Ну, ми просрали, вона не, він не затягне. О, блядь. Дуже довго. Дуже довго. Вони це просто ожидали. Ми скільки раз сходили на цю точку, то це було реально ожидаємо. 42 минути відос уже пишеться, йопою мать. Жесть. Нічого, вирізати не буду, мені так впадло, ви просто не представляєте собі. Тому не хо. Як я туплю жорстко. Просто не представляєш. Следующий. 120. Просто 120. Та який ульт, блять, забий, вона ні разу його не использовала, по-моєму. Ще й овертайм. То що я й казав, хір ми його витягнемо. Просто хер. Куда ти? Чим ти його будеш витягувати, я не представляю. Не знаю, давай я мід стану. Я міг... Ну ладно, ту я скайп... Ні, я нікого не вбив, по-моєму. Пайпа, can you go away? Не вбив. А я не знаю, чи я вбив її, чи ні. Так що, фази. Не помню. Ну, блін, я як мінімум двох міг убити. Двох. Я Неон, блін, почти добив. Но як завжди, почти не вважається. Смисл з того почти, блін, нахер нам вообще надо. Тут класика началась. Maybe they're rotating. Yes, rotate. I stand on B. Oh, watch middle. A. Full A. Рейна, close door.
Джиги-джиги, не буде в мене перемоги. Я вам відповідаю, це калібровка на желізо. От просто калібровка на грьобане желізо. Давай вон, фантом візьмемо. Осторожно. 22 настріляв, да? Ну нормально. Та, блядь, вдвоем не можем убить, вы издеваетесь. Ебана мать. Просто вдвоем стоим и не можем убить. Я в шоке, все. Ну вот, про шо тут можно полагать? Тут уже просто играть даже не хочется, все. Сдохни, и мы выйдем просто в цель. Рейно. Но они сейчас еще и выиграют. От за що мені це? Ну і грати без броні це таке говно, я не знаю. З другої сторони. Да, давай на Одінах, давай. Давай на Одінах. Вони ж купляють. Давай ми будемо брати. Хулі, бля. Як отак можна, то давай. Ща буде жорстке, а. Да, диви, да це... Це люті пулемети пішли. У них там прям все жорстко. Осторожно. Я тупо сыграв з пулеметом. Бей. Мид! Не, він там може один в три, я не спорю. Може. Но буде дуже важко. Давай, мужик! Я думаю, він не там. НТ. Сука, я ж кажу, він не там. Чо б він там стояв, бля? Я б теж там не стояв. Ну зато з пулеметом чіла ти гри на ура. Не то, що я говна кусок, блядь. Реально, я так облажався з тим пулеметом. Надо було не стріляти з тої точки, з висоти, блядь, коли вона кинула тоннель на проход всім трьом. Я, блядь, як додік виходжу і питаюсь, що то зробити з пулеметом. Ну от зачем це було зроблено? Не розумію.
Nice.